Після багатьох років, проведених серед науковців, славнозвісний отець Генрі Ноуен вирішив пов'язати своє життя зі спільнотою Ковчег. Якось до нього підійшла неповносправна дівчина і запитала його: «Генрі, ти можеш мене поблагословити?» Отець Генрі відповів на її питання конкретною дією. Він поставив знак хреста на її чолі. Але дівчина, замість того, щоб подякувати, різко запротестувала: «Ні, це не дії. Я хочу справжнього благословення». Отець Генрі, зрозумівши, що відреагував автоматично поверхово, сказав: «О, вибач, я уділю тобі справжнє благословення під час богослуження». Після богослуження близько 30 осіб сиділо колом на підлозі, а отець Генрі сказав: «Женет попросила мене, щоб я уділив їй особливе благословення. Вона вважає, що це їй дуже потрібно». Дівчина встала, попрямувала до священника, який саме надягав на себе ризу з широкими довгими рукавами. Раптом Женет міцно обійняла отця і поклала голову на його груди. Отець Генрі, не вагаючись, також її обійняв. Дівчина майже цілком заховалась під його ризою. Коли вони стояли так, обійнявшись, отець Генрі сказав їй: «Женет, я хочу, щоб ти знала, що ти улюблена дочка Бога. Він любить на тебе дивитися. Твоя мала усмішка і лагідність до всіх членів нашої спільноти, все добро, що ти нам даруєш, свідчить про те, яким чудовим ти є створінням. Я знаю, останнім часом тебе огортає смуток, а на твоєму серці лежить якась тінь. Однак я хочу нагадати тобі, ким ти є. Ти – незвичайна людина, яку любить Бог і всі, що є разом з тобою». Жінка підняла голову і подивилась на нього. Її широкий усміх був доказом того, що вона отримала справжнє благословення. Коли Женет повернулася на своє місце, решта також захотіла отримати особливе благословення. І навіть один з приятелів спільноти, 24-літній юнак, підняв руку і запитав: «А я?» «Звичайно ж», – відповів отець Генрі, – «підходь і ти». Він пригорнув хлопця до грудей і сказав: «Джоне, це так прекрасно, що ти з нами. Ти улюблений син Бога. Твоя присутність приносить радість усім нам. Коли тебе зустрічають труднощі і життя стає складним, пам'ятай, що тебе любить безмежна любов». Юнак поглянув на нього зі сльозами в очах і сказав: «Щиро дякую». Ми набагато глибше переживаємо прикрощі, з якими стикаємось, аніж благословення. Треба наново відкрити для себе сенс і красу благословення. Коли тобі важко, коли життя приносить прикрощі, не забувай, ким ти є особливою і неповторною людиною, улюбленою Бога і всіх тих, хто є поруч з тобою.